Місцеві вибори 25 жовтня відбудуться за новим виборчим законодавством. Голосування відбуватиметься за пропорційною системою з відкритими партійними списками. Бюлетень умовно ділиться на дві частини. Зліва – перелік партій, справа – список кандидатів від них. Спершу оберіть партію і поставте позначку у квадраті біля неї, а потім зі списку цієї партії виберіть кандидата, за якого хочете віддати свій голос. У другому квадраті індексним способом впишіть його порядковий номер у списку. Зверніть увагу! Кандидат має бути від тієї ж партії, за яку ви проголосували. Інакше ваш голос буде врахований лише за партію.